Добрий день, шановні. Це мій новий репортаж про другу машинку таку. Range Rover. Спортивна тачка, блін. Наворочена. Теж. Автомат, коробка. Сидушку вминає за 5 секунд 100 км в час, блин. Яка точила, блин. Бачите, он який мусор. Все красненько, так. Бутилки до бутилок. Стекло до стекла. Білі бутилки до білих бутилок. Темні бутилки до темних бутилок. Металічні кришки в одну сторону, грязні труси в другу сторону, пластик до пластику. Медь нужна. Медь. Ось що, дивіться, хлопці, медь. Викидають медь. Ё-моё, блин. Метал тор паркинге. Бутылки. Так, что тут у нас? Пластика медь делалась. Ты видишь? Пластик. Медь выкидывает. Дивиться. Проклятие буржуины, блин. Вот буржуины, блин, а? Ты видишь, несколько меди, блин. Да нет, уже не медь. Это не медь. Так, вот пластик. Вот это все. Вейпа. Бумага. Теж. Пейпер. Бумага. Тігнідар. Що це таке? Це газети. Отдельно газети, блин. Капець. Дурдом, блин. От буржуї живуть. Живуть буржуї, мама не горюй. Ось камушек. Маленький камінець. Та ж у нас такі скали на цьому. Да? Валеївки. Точно. Граніт такий. Зайка полетіла. Камінець. Який камінець, да? Що тут у нас машинка стоїть? Наша. Ось ти, Range Rover. Кацапський. Це жінчина Вовкіної жінки. Брат. Ні, племянник. Племянник. Кацапський. Запомнив його номера. Range Rover. Так, вот такие вот справы. Ну, конечно, тачка, блин. Нажимаешь кнопочку и открывается сам багажник. Потом нажимаешь кнопочку и багажник сам закрывается. Глычики там, блин. Я не горюй. Це він сортує, блін, сидить, блін. У нас би, блін, ці бомжі пересортували все сміття. Тут люди сортують самі.
Все, повикидав, все, молодець, справився. У нас таку роботу бомжі роблять. От ось, а ми тут б'ємося, наче бомжі облюдки. Ось дивіться, як відчиняється багажник. А що тут дивитися? Ну відчиняється. Не відчиняється. Не хоче. От зараз. А може так? Ні, не хоче. Ні. А може так? Не хоче. Не там хоче. Треба якусь кнопочку. Сволота, він був не закритий. Все зачиняється. Нажав кнопочку і зачиняються дверцята. Все, йдемо в магаз. В магаз. До магазу. А, ну, на вигляд сарай сараєм, блін. У мене у нас, блін, цього моцного сарай такий, блін, там ці корови. Коровник. То кузін, а тебе. Натуральний коровник, блін. Це теж Range Rover. Дивіться. Зараз підемо у магазин. Це тетя, попрошайте. Несі машину. Закрутити приємничну машину, ладно? На, ключик. Зараз завдання дали. Дике відповідальне завдання. Закрити бутилки. Пусті бутилки закрити в машині. Капець. Бачите, яка точила, блін. Ух, бомба, блін. Что за фигня? Не знаю. Просто нас питали, что у нас за фигня. Поставлю сигнализацию, у нас за. Что хочешь? Есть. Какие-то помидоры. Прямо с грязью. А вот там помидоры. А что это где-то? Я нажал, оно, ну, это, щелкнуло, закрылось, да. Сложилось, да. Зеркала, а потом беру, ну, попробую ручку, оно раз открылось. Ну, конечно, у тебя ключ в руках. А. Тебе не надо нажимать, когда ты открываешь, у тебя ключ в руках. Я понял. Закрыл по новой? Ну, я докладывал на замок.
Сосисондры. Какие-то эти. Клёцки уже, как они называются? Мясные шарики. Мясные шарики. Свидиш мит. Ну всё, что это такие? Уже порезано всё. Это для пиццы, когда пиццу делаешь, для уже нарезано. Для пиццы делается уже всё нарезанное. Колбаски, где хочешь. Знаете, моя женщина, всё нарезанное уже. Колбаса. Тут что хочешь, вареное, жареное, сырое, ну что, баранина, говядина. Фарш. Какой хочешь. Какой хочешь фарш. Це ти оту, Вовш? Да. Це ти оту такую привозил? Да, ти повезеш, у тебя уже дома є. Заготовлено, в холодильнике лежит. Да. Повезеш. Рыбка. Рыбка. Тут мяско. Стейки. Готовый шашлык. Готовый шашлык. Готовый шашлык. Ничего не женщина. Готовый шашлычок. Готовый шашлычок. Тут всякие разные соусы. Всякие воды. Орешки всевозможные. Шерки, шью, шмешью. Короче, закупиться нужно. Крон пончик. Это 5 крон. Это получается евро сколько? 3 крона. 3 евроцента. Сейчас.
330 евроцентов. И 10 крон это 1 евро. 10 крон 1 евро. Девочка шведская. Ну что, будем не прощаться с вами пока. Гарного вам дня. Невеличкий ролик у Русі. Точила. Це ж англійська машина, так? Угу. Англія. Шерлок Холмс на ній їздив ще. Лестрейна під нами. Стартує вона, будь здоров, блин. Пешеходный мост. А что там в магазине? Банки, знаешь. И еще кое-что купить. Да. Треба. А потом поедем. Сейчас еще один мальчик зайду. Сюда свет. Подножка убирается. А куда ты банки поставил? Банки? Я ж тебе отдал. А, вот тут. Банки после пьянки. Банки после пьянки. Все, мусорка еще. Все, заехала. Заехала, блин. Ай-яй-яй-яй-яй. Так. Чтобы еще не попасть, блин. Это автомобиль, блин. Было бажано не попасть под автомобиль. Дядька с собакой. Thank you.
с ума сойти. Твою, блин. Ну все. Все, что робится. Дивіться, що робиться, блин. Не приймаєш? Приліп. Люденьки добрі, що ж таке? Слышите, бомжи, блин, як на роботу ходять, да? У них там металічний, так, спеціальний, ну, горшочок, блин, для денег. Работяги, блин. Путь и лица. Путь и лица, да, да. Попрошайки, блин. Ну, тут покруче магазинчик, да? Покруче магазинчик. Все такі. Чуть-чуть. Трошки, ух ти. Чорні шампіньони. Чорні шампіньони. І тут, а це що за гриби взагалі? Ну це вишенки, так? А це? Портабелло. Портабелло. Ну у нас воно печериця називається. Портабелло. А це що? Проросше. Проросше. Проросше якась хрень. Спаржа, молоко, горох, какие-то, блин, непонятные вещи. Почему? Вон нахер. Это я запутался. Сельдерей, корень сельдерей. Корень сельдерей, да, да, такие корень сельдерей. Репа, вкусный. Это для русских репа. Вкуснящий цей корінь сельдерея просто бомба. І то сладкий батат, да? Сладкий картофель, батат. Пастернак. Це не той, що ну, це... Нобелівський. Не той, не той, не Нобелівський лауреат. Ні. Так. Ось там відео йде. Ось авокадо, диньки чарджоуські, сладкі, як мед. Какой у вас голосок. Випічки, випічка. Запічка. Запічка, хей. Хей-хей. Хей-хей-хей. Хей-хей-хей. О, семечки глущеные, для ледачих, яким не подобається сам процес. Ну, ледачим цю лускать насіння. О, тут бальзамічні соуси, да, оце все? Чи? Ось. Ага, це бальзаміки всякі. Офігенна штукенція. Я пробував, просто бомба. Такі страви смачні з ним. Ви собі просто не уявляєте. А це що таке? Соль, барбекю. Ну, це, а, це смесь солі. Да. Соль, спеції. Сіль та спеції. Поїде до знам'янки. Ну що це? Ух ти. Це соус, чіпотле. Чіпотле. Мексиканський, мабуть. Так. Стас поважає. Я Мексику поважаю. Що цікаво. 19.90. Слайзер.
Все слайзер. Слайзер. Все слайзер. Слайзер. Ну что, тут что хочешь? Холодно, блин. Мясо. Оце ці всякі сири. Оце сири? Це сир, да. Сири всякі з добавками. Оце все сири. З різними добавками. Так от воно. Сир з різними добавками. 39, 32. 32 крони, 3 євро. 3 євро. 2 крони. 33. Черепашки, черепушки. Зубки дракончик. Зубки дракончика. А, оці жувачки. Жувашки. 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 Поставлю пока на паузу. Будем на кассу идти. Короче, пауза не получилась. Думал на паузу, но все выключилось. Раскупились мы. Сейчас будем ехать на хаус. А ну, газани так. Ну, газани. Ох, чё чмыхает. Не чмыхает, там что-то с клапанами, по-моему. Что-то вы знаете. По-моему, там карбюратор надо чистить. Засрался. Да, да, да.
слушать звук мотора, блин. Сейчас Вова как даст копоти, блин. Потрусим сажу в Range Rover. Ограничение 40, его отдавит 250. Володя, дышь веды, Володя. Добре. Трохи далі десь. От. На прямому відрізку. Сарай ездить, блин, автобус Скания. 6 колес, блин. Светики. Велосипедные дорожки. Против всего. Точки. Цей Volkswagen. Ну, зовсім якось повзе. Не дали я нам копать дать. Зараз ми будемо повертати до нашої хати. Наліво. Вже трохи вивчив дорогу.
на море їде. На море їде. Йдемо на море. Що? Не встигли. Не встигли. Червоне світло, світлофора. Тільки стройка. Іде. Сарай, звісно, буде. Конкретний. Комп'ютер бортовий, блін. Клімат-контроль, блін. Мюзик, радіо. Шинода Коннор. Такая девка. Чи як Вова не розганялися. А що це ти на Вова наїжджаєш? На кожну не наїжджають, на самого себе. Ну, для різнообразія можна попробувати. Жаби квакають. Ви баросте. Краці. Вейтеке. Я казав в прошлому ролику, чи позапрошлому, як готують, скали під вибух, під постройки. Там якусь усадьбу. Матами укривали. Автобусы ходят.
яхты. Вот люди живут, юханы бабай, блин. Сейчас надо воду на зуб попробовать, может она не солена, блин. Может он мне бреша, блин. Карифанчик, может меня обманывает? Что ж, они бульдозером тягли оце? Стяжки. Може бути. Стяжки. Бульдозером тягли. Це вже там фьорди, да? Чи ті шхери? Шхери. Тут, тут великі кораблі ходять. Там фарватер десь, десь і там. Лесничек. Интересный домик, да, такой? Здесь там грот чи шо, пошли тут. Надо десь взять поближче. Так, ну он бреше мені чи не, блин, цей карифан. Ай, твою, чуть не упал. Ну такая. Соленая, не соленая сильно. Ну, на соль сдрыхал. Соль. Не, ну она же там уже смешивается, да, я то есть. То есть, как качечки. Качечки плавают. Поехали, Оси. Качур. Десь качура пала. Загубила качура. Качечка. А що це за знак? Приватна беседка, туди заходить нельзя. Море. Бач, море приносить все. Різне сміття. Бачите, як люди живуть. Роти прямо. Де можна пройти? Річка прозрачна, мамочка дорогая. Піратський човен. Яхты, блин, катера, блин. Клёво. Что можно сказать? Клёво. Очень клёво, люди. Сейчас Вовику попозирую.
Давай, попозирую тебе. Не видно? Ну ладно. Люба. Люба. Такая прикольная лодочка. А тут, блин, ракуля, тут тобі рибачить. Я тобі кажу, блин. Тут, наверное, вмер, блин. От зависті. От люди тут рибачать, блин. Ну, добре. Репортаж закончен. Ждіть нових поступлень.